Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Сьогодні 12 травня. І я запрошую вас у мій садок увечері, коли немає сонячних тіней, подивитися на мої рослини. У моєму садку масово розцвіли чудові квіти, які мають назву аквілегія. Ще її називають водозбор або горлики. В неї багато народних назв. Заздалегідь прошу вибачити мене за мій хриплий голос. Я досі ще кашляю, і не зовсім ще встановилися мої зв'язки. Аквілегія з'явилася в моєму саду давно. В мене було всього дві рослини. Одна була фіолетового кольору, а інша рожевого. А зараз в моєму саду дуже-дуже багато аквілегій. Виявляється, що вони самосіються. І якщо вовремя не зрізати оцвівші квіти, сімена насіваються і виростають у самих різних місцях, навіть десь у щілинках, в асфальті або десь між клумбами. І звідти рослину пересадити вже не можна, бо її корені уходять глибоко. Можна тільки, якщо вам вона заважає, просто зрізати її, але вона все одно буде відростати. Рослини аквілегії переопиляються між собою і виростають іноді дуже цікаві кольори у цих рослин. А також вони мають різну форму. Можуть бути навіть і махрові. Ця рослина дуже гарно виглядає навесні. Коли з'являються її перші листочки, вона нагадує мені якусь кучеряшку. Дуже симпатично. Ця рослина має невеликий мінус. Вона ядовита. Але ж ніхто з нас не буде пробувати її з'їсти. Але, щоб ви знали, якщо у вас є маленькі діти або тваринки, щоб ви знали, що ця рослина ядовита. Або якщо ми вириваємо бур'яни, сорняки, щоб ця рослина не попала, наприклад, у корм до якихось ваших животних, ваших тваринок. Наприклад, кур, або кіз, або коров. Ну, мало ли в кого, які тварини живуть на участку. Ще хочу сказати, що ця рослина багаторічна. Тобто вона може рости у вашому садку довгі роки. Зараз в мене в саду дуже-дуже багато цих аквілегій. І вони мені вже десь зайві. Тому сьогодні приходила до мене одна жіночка, яка хоче навести лад біля своєї квартири, біля свого будинку багатоповерхового. І я викопала їй декілька таких рослин і ще багато різних інших рослинок. Нехай люди висаджують їх біля своїх будинків і радіють цим квітам. Мені це дуже-дуже приємно, коли мої квіти будуть рости десь і радувати інших людей.
У цьому році у нас дуже похолодна весна. Але ось уже 12 травня потепліло, і наступні дні будуть такі досить теплі, до 20-25 градусів у день. Зараз дуже чудова пора, і садок радує своїми яркими красками і ковриками шиловідних флоксів. Просинаються вже рослини, які просинаються взагалі дуже пізно. Ось, наприклад, деревовидний гібіскус. В нього з'явилися молоді зелені листочки. І це 12 травня, коли всі рослини вже зелені. А це скоро розквітне кліматіс дуже гарного фіолетового кольору. Навіть не фіолетового, а бузкового. Цією рослиною поділилася зі мною моя сусідка Валя. Це дуже-дуже гарна рослина. Я обов'язково її вам покажу, коли вона розквітне. А ось тут розквітла живучка повзуча. Квітує вона, звичайно, дуже симпатично. Але вона вилізла на газон. Не знаю, що з нею робити. А ось тут, подивіться, порозкривалися уже, мабуть, усі мої хости. Ось так вони чудово зараз виглядають. Це чудова декоративна лиственна рослина. Скоро вже розкриють свої кульки, аліуми. Вони вже ось-ось розквітнуть. А ось тут росте приморська армерія. Дуже симпатична рослинка. Росте кочкою. А це мій новий участочок. Потрошку я навожу на ньому лад. Ще продовжують квітувати пізні тюльпани і дарують мені неймовірну радість. Вони дуже гарні, хоч і досить такі простенькі. Уявляю, як буде гарно у цьому місці через декілька років, коли підростуть мої хвойні рослини і інші кустарники, які я посадила у цьому місці. Ось ці яркі коврики шиловідних флоксів я колись посадила маленькими-маленькими гілочками. І за 3 роки вони виросли дуже великі. Зараз я їх звідси убираю, щось продаю, щось роздаю своїм подружкам, але пересаджую у інші місця. А це моя чудова маленька сосенка, яку я формую прищіпкою. Скоро буду її щіпати. Ось така вечірня прогуляночка по моєму садочку. Дякую усім, хто був разом зі мною. А ось таке небо сьогодні увечері. Дуже гарне. Бажаю усім мирного неба над головою. І усього найкращого. До нових зустрічей. Дякую, що ви зі мною.